Так, приїхали запускати аммиак уже. У нас бочки. Зараз будемо підсипляти до культиваторів. І ждати аммиаковоза, бо аммиаковоза ще немає. Це менші бочки, це більші будуть використовуватися. Просто щоб аммиаковоз розвантажити, коли він прийде, їх дві. А це вже польові. Так, слідкуйте, зараз будемо знімати далі. Агрегат. Корж Агросоюз. Все такий. Стійка. Вертикальна. Тобто ребром стоїть, її важко зламати. Пружина. Ніж. Загортачі. Дуже класний робочий орган для внесення безводного аммиака. Нічим не гірший, ніж спеціалізовані культиватори. А я б сказав, навіть лучше, краще. Тому що це рама зроблена для сівалки. Воно дуже класно копіює ґрунт. Пружинний блок, тут стійки ніколи не зламаються. Пружинний блок дуже міцний. І ось такі пружини, загортать, тобто вони працюють ідеально. Ну, побачимо полі, звичайно. Так. Сама система. Під'єднали бочку. Газ йде. Рідка фракція. Зараз тут кран поставимо, коротим шланг і чекаємо аммиак. Походу аммиак буде аж вночі, ну, будемо надіятися, що буде раніше. Будемо запускати. Ще раз вам покажу робочий орган. Тягає John Deere Herca 8310. Так, управління в нас відбувається за допомогою консолі. В кабіні встановлено. Так. Міжряння в нас 50 сантиметрів. Так що будемо вносити. Долота, стійка трохи укорочується, щоб стало долоту, і долоту ставиться. Можна ставити з боковим кріпленням, теж там є другий культиватор, де ми робили з боковим. Ось такі загортачі працюють, підіймаються ось так. Терен-гріп тут дуже потужно. Ось в мене рука немаленька. Класний агрегат. Мені подобається, подобається. Ось пружинки, три ряда. Такі. Виправляємо маленькі болячки. Ставили кран, щоб перекривати, щоб мінімум аммиака зі шлангів виходило на шланг. Понадівали другий шланг, щоб терлося, не перетиралося. В принципі, бочка під'єднана. Ще нюанс. Трошки досконалюємо. Підварили тут
частіше не пережимало шланга, підв'язували шланга. Так, і чекаємо м'як. Вчора м'яка не дождались, чекали до 8 вечора, так і не приїхав. Сьогодні 8 ранку, приїхав, будемо заправляти першу бочку, ну і їхати в поле. Ось так м'яковоз виглядає, а зараз покажемо, як заправляти. Процес заправки. Ігор, махай привіт. Андрій. Що в нас відбувається? Рідка фракція підключена до аммаковоза. Не відкривай. До аммаковоза. Газова фракція підключена. Заправляється зразу дві бочки. Мороз. А це таки я м'як. Ні. Бочки заправили. Прицепили. Що, сідайте в трактор. Поїхали. Що робить? Агроном нам дав лопаточку. Будемо зараз дивитися. Тут чизелювання було. Так. Так працює агрегат. 12,3 метрів, 120 кілограм, ніякого ні димка, нічого, все чисто, такі граблини. Внесення відбувається. Ось все, рядка. 10 сантиметрів, десь 15 сантиметрів. Пахне? Десь таку. О, таке. Єлі-єлі. Скільки сантиметрів? Зв'язується. Скільки сантиметрів? Та покажу. Я думаю, що около 15 десь. На 15. Десь 16-15. Таку вноситься. Ну, земля дуже хороша під аммак, що волога є, він не зв'язується, через то він і не сильно пахне. Так.